У Мукачівському міськрайонному суді відбулося засідання у справі жорстокого вбивства Михайла Глеби. Розгляд справи вівся через відеоконференцію Львівським апеляційним судом. Прокурор просив довічне позбавлення волі для Едгара Бішка. Я прошу вас ухвалити новий вирок, який визнає Бішка гарантуючи винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, та призначення покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Дякую. Заслухавши під час дебатів усі сторони, судді пішли до нарадчої кімнати, після чого оголосили резолютивну частину ухвали. Вирок Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області від 18 жовтня 2019 року відносно Бішка Едгара Андрійовича без змін. Судді апеляційного суду залишили міру покарання для Едгара Бішка без змін – 15 років за ґратами. Один суддя із колегії мав окрему думку, яку саме поки невідомо. Нарешті закінчився апеляційний розгляд після скасування попереднього апеляційного рішення касаційним судом. І воно за цей час вже було далеко не одно судове засідання, і сьогодні воно закінчилося з винесенням рішення. Суд апеляційної інстанції ухвалив своє рішення, залишивши вирок Мукачівського міськрайонного суду по даній справі в силі. Тобто залишилося по частині 1 статті 115 Кримінального кодексу України і призначено було покарання 15 років позбавлення волі. На рахунок окремої думки я так і не зрозумів цього, оскільки головуючий зазначив, що є окрема думка одного із суддів. Однак вона є стосовно лише міри покарання, але так вони там щось поговорили, чи стосовно цього, чи взагалі немає окремої думки. Ну, наразі невідомо, оскільки це лише була вступна резолютивна частина. Адвокат потерпілої також розповів про подальші дії. Наша сторона писала касаційну скаргу. Зараз будемо говорити, у нас є ще час. Ну, я думаю, оскільки, якщо б ми погоджувалися з таким рішенням суду, то не було б ні апеляційних скарг, не було ні касаційної скарги. То зараз також я напевно думаю, що також будемо писати касаційну скаргу. Ну, лише після того, як будемо мати ціле аргументоване рішення суду апеляційної інстанції, щоб бачити, з чого вони виходили, що взяли до уваги, як дослідили чи не дослідили ті чи інші підстави, які були зазначені нами в апеляційній скарзі. Наразі апеляційний розгляд закінчено. Про продовження цієї резонансної справи будемо інформувати в наступних випусках новин.